Так от далі, далі. Я пішов далі. Я пішов по цих трубочках далі. Куди далі? А ну давай далі. От бачите, бачок стоїть. Самотюком. Ні, насос не зуб. А от так і кормушки, годівниці стоять у вулиці. Годівниця та построєна, як на зоні та запаху. Знаєте, секунду. Ви бачите, воно тут підкачує, вони їдять. І заряджають, пакують. Ось ту красоту, що ви бачите.